Дистанція понад 200 кілометрів. Десятки біологів та екологів у 2003-му пішли у наукову експедицію «Сплав на бокорах Тиса-2003». У першій половині минулого року цей вид ремесла був дуже популярний, тож 15 років тому науковці вирішили теж пройти цей маршрут. Але сама експедиція мала ще й наукову складову. Ціль цього сплаву – це дослідити природне використання басейну річки Тиси, природоохоронні можливості, біорозмаїття річки Тиси, використання водних ресурсів річки Тиси, ну і наостанок це використання річки Тиси як туристичної атракції Закарпаття. В експедиції брали участь науковці Закарпаття та Угорщини. Під час сплаву дослідники помітили промислові викиди у водойму. Коли ми проходили, річка була змінена колір, тобто був черговий скид промислових відходів у річку Самош, яка впадає Тису. Там було проведено десятки заборів, бо нас супроводжувала не ми лише були на бокорах, а була окремо лабораторія. Це такий мікроавтобус, який мав спеціальні пристрої для заміру повітря, вода. А по поверненню ці взяті проби досліджували вже у звичайній лабораторії. Нині за круглим столом учасники дослідження зібралися, аби підвести підсумки експедиції 15-річної давності. Зокрема, в департаменті екології відзначають, ситуація зі станом Тиси дійсно не найкраща. Паводки понищили очисні споруди, тож обладнання або застаріле, або вже геть знищене. Вирішити проблему можна, втім на це потрібне фінансування. Звісно, відбувається збільшення антропогенного навантаження, особливо що стосується скиду комунальними підприємствами, недостатньо очищених стічних вод. Так як рядом паводком було зруйновані очисні споруди по найбільшим містам по Тисі і по іншим річкам також у нас є проблеми. Реконструкція або будівництво нових таких очисних споруд. Інші такі заходи, котрі потребують великого фінансового вливання. Окрім того, мова йшла і про відновлення музею лісу та сплаву. Для цього держава виділила 50 мільйонів гривень. Після проведення тендеру роботи вже розпочались, але коли закінчиться відновлення пам'ятки, наразі сказати важко.